Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Звіт за цей день. Провів засідання ставки. Основні питання – це захист наших портів, продовження продовольчого експорту морем. Це стратегічно важливе питання, та не лише для нашої держави. Торік, завдяки нашій Чорноморській зерновій ініціативі, вдалося запобігти ціновій кризі на глобальному продовольчому ринку. За ціновим вибухом неминуче би почались і політичні, і міграційні кризи, зокрема в африканських та азійських країнах. Очевидно, російське керівництво зараз таки намагається спровокувати ці кризи. Без нашого експорту дефіцит на глобальному ринку буде, на жаль, дуже відчутним, і не лише для найбідніших країн, різні країни відчують. Від Лівії і Єгипту до Бангладеш і Китаю. Ми працюємо з нашими партнерами, щоб запобігти цьому. Зі свого боку, розробляємо варіанти дій, домовленостей для того, щоб зберегти українську глобальну роль гаранта продовольчої безпеки і наші морські виходи на світовий ринок, і робочі місця для українців в портах та аграрній індустрії. Ми боремось і за світову безпеку, і за нашого українського фермера. До речі, напередодні зустрівся з представниками африканських ЗМІ, друкованих видань, радіо, телебачення з Південно-Африканської Республіки, з Нігерії, Кенії, Уганди, Гани, Беніну, Кот-д'Івуару. Вони були не лише у Києві. Вони відвідали і Херсонщину, і Бучу, спілкувалися з рідними жертв цієї війни. Щоразу, коли журналісти з інших країн приїжджають в Україну та на власні очі бачать наслідки російської агресії, вони повертаються додому з правдою про цю війну. І ми говоримо з ними під час інтерв'ю не англійською чи французькою мовами, ні. Ми говоримо мовами правди. І це дуже-дуже допомагає нам тримати та збільшувати увагу світу до України, до нашої боротьби за свободу. Ми говорили з африканськими медійниками, зокрема, і про ситуацію з зерновим експортом, російською агресією проти глобальної продовольчої стабільності. Я вдячний кожному і кожній в світових ЗМІ, хто чесно розповідає своїй аудиторії побачене в нашому регіоні, в нашій країні. Звичайно, на ставці були доповіді військових, розвідки, служби безпеки, МВС. Питання зрозумілі. Ситуація на передовій, усі гарячі напрямки від Куп'янського до Херсонщини, Донецька область, південний район Запорізької області. Розглянули питання щодо постачання боєприпасів і захисту від російських ракетних та дронових ударів. Я хочу подякувати нашим повітряним силам та усім захисникам, захисницям неба з інших видів і родів військ. Дякую за кожну збиту російську ракету, за кожен збитий шахет, за врятовані життя наших людей, інфраструктур, зокрема в Одесі та області. Особливо вдячний 160-й Одеській та 208-й Херсонській зенітним ракетним бригадам, 302-му зенітному ракетному Харківському полку і воїнам 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького за своєчасне виявлення цілей. Дякую. А кожен факт використання компонентів з країн вільного світу для виробництва зброї російських терористів, зокрема ракет і шахедів, кожен такий факт буде нашим аргументом, що наявних санкцій, тиску проти Росії недостатньо. Світ повинен настільки обмежити торговельні відносини з державою-терористом, щоб жодного компоненту із вільного світу не можна було використати для терору. Я провів сьогодні важливу нараду щодо духовної незалежності України, наших подальших кроків для захисту прав і законних інтересів громадян України у сфері релігійних відносин. Невдовзі будуть новини. Продовжуємо роботу і над підготовкою доктрини України, над нашою повоєнною трансформацією та вже сьогоднішніми рішеннями заради допомоги нашим людям. Міністр охорони здоров'я та міністр соціальної політики представили мені концепцію створення мережі реабілітаційних центрів в Україні. Різний рівень і функціонал, але абсолютно необхідні послуги реабілітації. Вже почалась реалізація. Міністри представлять ці деталі. Зустрівся із керівником Японського агентства міжнародного співробітництва. Це одна із найбільших в світі інституцій підтримки економічного та соціального розвитку. Її робота схожа із роботою, приміром, американської USAID, яку в Україні вже
знають. Японське агентство зараз реалізує програму екстреного відновлення в Україні, а обсяг програми – півмільярда доларів. А загалом за час від початку повномасштабної агресії це японське агентство вже надало Україні підтримки на понад мільярд доларів. І у нас є потенціал для збільшення співпраці. Саме про це говорили – розмінування, енергетика, проекти в інфраструктурі, освіта. Дуже важливо будівництво реабілітаційних центрів для подолання наслідків війни. Ще одне – підписав укази про нагородження наших воїнів. 7 указів, загалом 1255 воїнів, бойові бригади та підрозділи, різні ділянки фронту. Однакова найвища хоробрість. Із 24 лютого державними нагородами відзначені майже 51 тисяча українських воїнів. Я дякую усім, хто бореться заради України. Слава усім нашим героям, кожному і кожній, хто воює заради України, хто тренує наших воїнів, хто лікує і відновлює після поранень. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Я дякую усім партнерам за сьогоднішній Рамштайн, особливо міністру оборони США Остіну, за дуже чіткі, недвозначні і потужні заяви. Подолати російську агресію, покарати Росію за терор – це історичне завдання сучасного покоління лідерів світу. І світ виконає це завдання. Перемога України буде. Слава Україні!